колишній командувач сухопутних сил США у Європі, генерал Марк Гертлінг, коментував тему таких от ударів по Харкову, по інших цивільних об'єктах з боку Росії. На думку військового у відставці, високого рангу американського, такі удари Росії по цивільних об'єктах в Харкові, в інших містах мають підштовхувати і підштовхують Сполучені Штати Америки дозволити Україні бити по Росії високоточною зброєю. Удари Росії по цивільних об'єктах, зокрема і смертоносний обстріл Росії торговельного центру «Епіцентр» в Харкові, підштовхують США для того, аби понизити оцю планку доступу, стандарти для застосування американської зброї проти цілей на території Росії. Так вважає, принаймні, колишній командувач сухопутних сил США в Європі Марк Гертлінг. Про це він сказав в інтерв'ю CNN і каже, що з огляду на такі постійні удари росіян по цивільних людях в Україні, ми, ймовірно, побачимо зміну підходу Сполучених Штатів до застосування от такої зброї, високоточної, як то «Атакамс» чи інших засобів, проти конкретних цілей на території Росії. Зрештою, ми спостерігаємо значні дебати навіть у межах адміністрації президента Байдена, про що писала інша газета, інше інформаційне агентство американське The New York Times, що, власне, після повернення держсекретаря Ентоні Блінкена розгорілися всередині адміністрації Байдена значні дискусії щодо того, чи має Україна застосовувати американську зброю для ударів по території Росії. Про це говорить і Гертлінг вже для аудиторії CNN і зауважує, що існують доволі такі серйозні політичні і військові аргументи для того, щоб цього не робити. Аргументи ці вживає переважно, це вже від себе додамо, Джейк Салліван, радник президента США з питань оборони і безпеки. Ну, зокрема, дозволивши Україні застосовувати американську зброю по цілях у Росії, Сполучені Штати мають бути готовими відповісти нібито на якусь потужну кампанію Путіна, який стане активно стверджувати, що США прямо нападають на Росію, буцімто з використанням українських проксі-сил. Така риторика, на нашу думку і на думку багатьох аналітиків, кульгає на обидві ноги, тому що всі ці заяви російської пропаганди про те, що їх атакує НАТО, атакують Сполучені Штати через Україну, українські війська, вони вже, ці розмови тривають дуже давно, фактично почалася це підігрів цієї теми ще навіть до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Ну а вже після того, як велика війна почалася, була розв'язана, то російські пропагандисти і Кремль абсолютно не стримують себе в такій риториці і наполягають на тому, що вони то воюють проти всього НАТО, і інструктори НАТО, і безпосередньо військові НАТО, як там кажуть, западні найомники, так, на Росії, так говорять, присутні, на їхню думку, на думку російської пропаганди, в Україні великій кількості, і зброю передають, і знову ж таки обстріли деяких російських територій, ну, Білгорода в першу чергу, російська пропаганда коментує в тому контексті, що там нібито використовується західна зброя. Тому оці аргументи, які називають потужними, серйозними, Гертлінг та інші коментатори в американській пресі, вони просто, вони використовуються з метою маніпуляцій російською пропагандою вже доволі давно, і варто їх просто відкинути, відмести. І чим більше ми будемо тиснути на Росію, чим більше будемо завдавати їм ефективних ударів високоточною зброєю, тим менше, власне кажучи, буде загрозливим здаватися подібна риторика, погрози, шантаж з боку Путіна. Вони будуть втрачати будь-яку вагу буквально на очах.